Ні, ну то, знаєте, я вам скажу то, що в мене виходить, це у цьому вина заставна. Вони мене тиждень кормили. І це я маю тепер все зганяти. Думаєте, як це викручується в шоу-бізнесі? Я про горілку нічого вам не казав, але без неї не обійшлося. Як би там буковина мене без горілки відпустила, ви що? Добре, дякую, поїхали далі. Хотів би вам всім-всім побажати миру, добра, любові. Будьте щасливі, люди добрі. Дай Бог здоров'я на коліянчику. Це те, що збирає таку купу селену людей. Об'єднує їх гарною, файною піснею. Телефончики включили. Зігріє нас сонце навесні, залишивши від зими лише спогад. А найгірше хай розтаємо в сніг, а найкраще хай прийде до нас з Богом. Ми добра, любові, я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбутнє. За вікном смуток на душі. Тоді прийшла біда, хто скаже, як бути? Про свою біду світу розкажи. Добрі люди знайдуться завжди, і у каналі теж. Мир, добра, любові, я вам бажаю, люби. Нехай щасливим буде ваше майбутнє. Майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали, і в щасті пізнавали все життя. Ми до добра любові, я вам бажаю, люби, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали. І в щасті пізнавали це життя. І в щасті пізнавали це життя. І в щасті пізнавали це життя. Дякую вам, добрі люди! Всі разом! Поплатуємо! Не коліянчику!
знаєте, 12 жовтня у Вінницькому будинку офіцерів сольний концерт Олександра Кварти з програмою «Миру, добра, любові». Коротше, оплески йому! Дякую, Санечка, дякую. Я вирішив так. До 12 жовтня сидим тут, відмічаємо Іллю, а потім всі разом до мене. Оплески, Олександр!